Ось у цьому будинку на вулиці Замарстинівській труби настільки прогнили, що підвал постійно топить то водою, то нечистотами. Скільки не зверталися мешканці будинку до комунальників та чиновників, аби вирішити проблему, та ті їх ніби не чують. Люди покликали народний контроль. В підвалі протікає вода, звичайно, водопровідна чиста вода. І скільки ми не зверталися, дзвонили на гарячу лінію, зверталися в ЖЕК, постійно вони відтерміновують вирішення цієї проблеми. Вода тече неконтрольовано, скільки там кубів витекло за весь цей час. Минулого тижня в нас ще, крім того, відбувся витік каналізації. Одним словом, тут був і запах, і аромат. Я не знаю, як люди на першому поверсі це витримували. То в нас в квартирі дуже часто виливали каналізацію. Це все було на паркет, на підлогу. Тобто паркет був пошкоджений повністю. В підвалі виливаються нечистоти і є неприємний запах. На першому поверсі відкрити вікна – це нереально. Вдень, ну і ввечері також. Вода витікає. Невідомо, куди це все нараховується. Ну, в нас, в принципі, рахунки в нас є набагато більше, ніж в двох решта під'їздів. Із-за того, що вода збирається в підвалі, збирається конденсант і волога попадає до мене в квартиру. Із-за чого почався грибок в квартирі. В кімнаті чути сирість, скаже, ну, і запах неприємний, діти, це все, антисанітарія. Криси бігають такі з кішкою розміром. Координатор народного контролю у Шевченківському районі Галина Юрковська каже, халатність комунальників потрібно зупинити. Тому й вирішила вимагати заміну труб у підвалі. Знімальною групою вирушаємо до місцевої адміністрації. Там нас запевнили, вже у жовтні проблемне питання вирішать. До середини жовтня там має бути порядок з трубами. Повна ревізія, де потрібно, там будуть замінювати. Ми проконтролюємо якість роботи комунальників. Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль. Громадський рух «Народний контроль» запрошує львів'ян на звіт народного депутата України Дмитра Добродомова, лідера політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Чекаємо на вас у приміщенні кінопалацу імені Довженка на Сиховій цієї неділі, 20 вересня о 15:00. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть «Народ контролює» @gmail.com.